Колеги, чи є заяви повідомлення? Є. Будь ласка. Начнемо, Олексіна, давайте. Шановні депутати, шановний голову, до мене як до депутата Ставищенської ради надійшло звернення від Шульги Марини Володимирівни, жительки селища Ставище. Я його зараз зачитаю. Звернення. Шановна Олена Олексіївна, звертаюсь до вас з проханням посприяти як депутата селищної ради про встановлення пам'ятного портрету учасника бойових дій, учаснику АТО, жителя селища Ставище Шульзі Петру Вікторовичу. Доводжу до вашого відома, що мій чоловік з 2015 по 2016 рік захищав нашу батьківщину у таких населених пунктах, як Гранітне, Авдіївка, Волновака та інших, за що отримав учасника бойових дій. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну мій чоловік став знову на захист батьківщини. У жовтні місяці 23-го року його на один день відпустили додому побачитися з рідними у селище Ставище. Вранці наступного дня він повертався уже у військову частину. І на трасі Київ-Одеса біля селища Ставище стався нещасний випадок. Його збила машина, в результаті чого мій чоловік загинув. Зважаючи на вище викладене, я вважаю, що пам'ятний портрет мого чоловіка Шульги Петра Вікторовича, учасника бойових дій, військовослужбовця Національної гвардії України, військової частини 3066, старшого солдата-гранатометника, має бути встановлений поряд з іншими захисниками на Алеї Героїв у селищі Ставище. Також звертаюсь до вас з проханням на найближчій сесії зачитати моє звернення, звернутися до депутатів селищної ради з проханням підтримати моє прохання про встановлення пам'ятного портрета мого чоловіка Шульги Петра Вікторовича. Також, щоб надалі ніхто ніколи з наших захисників не був забутий, вимагаю розробити та затвердити положення про Алею Героїв у селищі Ставище, щоб виконати свій обов'язок перед родинами загиблих захисників. Так як ви та інші депутати селищної ради обирались жителями громади для прийняття правильних та справедливих рішень. Прошу попередити мене, коли відбудеться найближча сесія, на яку я планую прибути, та надати мені слово для виступу перед селищним головою та депутатами. Тому, шановний голово, депутати, прошу надати слово вдові нашого героя. Якщо ви не проти. Будь ласка. Є присутня в залі? Будь ласка, Марина Володимирівна. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, хвилююся. Але у мене лише до вас таке питання. Чому мій чоловік не націяли? Я думаю, ми заслухаємо усіх депутатів. Я думаю, аналогічні звернення. І тоді буду на всі ці три звернення. Це колеги, так? Якщо у нас аналогічні звернення, то я можу починати відповідати. Ні, ще додаткове є мене. Також вас є дружина загинула. З Красилівки. Скоро відмовили. Причина чому? Можна я прокоментую Красилівку? Так. Я Катерина Васильівна, проживаю, завжди проживала в Красилівці, і мій чоловік
рік, він не місцевий, так, він зареєстрований в Броварах, але що ми завжди тут проживали. І він похований в Красилівці, на воєнкомати, він призивався, він добровольцем пішов, призвався з Києва. І він воював, ну, в усіх точках, в Ірпені був, поранення отримав. За те, що він поранення отримав, вони на той момент не були зовсім зареєстровані неофіційно, вони виходили на завдання. Потім їх, коли зареєстрували, призвалися вони з Київського воєнкомата і на Харків їх на Запорізький напрямок відправили. Потім на Харків, на всіх напрямках був. І сповіщення, ви мене сфотографували, так. Да. Сфотографували на військкомат, ще до сих пір я добиваюся того, щоб прийшла особова справа, тому що там щось були, якісь помилки, переробляли, запроси відправляли. Ось тільки недавно відповідь була, що начебто вже все добре. Ну, на військкомат ще не прийшло, а сповіщення, я не розумію, чого не місцевий, що за відповідь, що не місцевий він. Як він не місцевий, якщо я тут проживаю, ми разом тут проживали в Красилівці, біля моїх батьків, похований він тут. Ну, я не розумію. Це катастрофа, люди добре, коли сьогодні... Це можна ще, це? Коли сьогодні... Це при повинні руки-ноги цілувати цим людям, які добровільно прийшли за початок, поклали своє життя. А ми сьогодні шукаємо причину якусь, табличка, не табличка. Похована людина на кладовищі. Є там дата. Що ще вам потрібно для цього? Місце смерті, місце загибелі. Ми написали, ми не можемо написати, що він був. Кому краще обласнутися? Вата чи ця кожина? Кого слухає? Це просто, це настільки треба бути цинізмом напитаним, щоб це так. До нашого голови от, по цьому питанню ну, пояснила, що дійсно положення зараз розробляється. От, ну, як бачимо, це не одиничний випадок сьогодні про це. От, і питання дійсно зараз назріло, щоб ми з вами ці питання вирішили. Це одне питання аналогічне. Ну, і від побратимів я отримав
прохання з фронту, 25-та танкова дивізія просять, це я звертаюся і до фермерів, і до вас, депутати, допомогти у придбанні 40 літрів антифризу і 20 літрів фарби автомобільної хапки. Кого є така можливість після сесії, будь ласка, давайте поговоримо, як це питання вирішить. Наприклад, дуже дякую. Будь ласка. Ми плідно з вами працюємо всі ці роки, але я також є добрий загиблий військовослужбовця. Мою ситуацію кожен з вас знає. 16 вересня 23-го року за трагічних обставин мій чоловік пішов життя, вчинивши самогубство. Я довгий час доказувала і в лютому місяці Центральна військово-лікарська комісія надала мені висновок про те, що смерть мого чоловіка тісно пов'язаний з війною, і його смерть пов'язана з захистом батьківщини. На сьогоднішній день я і мої діти є членами сім'ї загиблого. І я неодноразово зверталася до нашого керівництва, до вищого керівництва Білу Церкву, які мені просто давали відписки. Я рахую, що це відписка. Мені було обіцяно зробити на Алеї Слави, також встановити пам'ятний знак. Це було обіцяно моїм дітям. Не буду казати і уточняти, ким обіцяно, але справа в тім, що станом на сьогодні його немає. І мої діти записують, чому мій чоловік добровільно пішов з хати і не повернувся. Я пояснити не можу. Знаю, кожен з вас, що зараз думає, і один може думати про мене дуже хорошо, інший може думати про мене дуже погано, це право ваше. Але я дуже прошу вас, депутати, станом на сьогодні, я дуже прошу підтримати абсолютно всіх вдів. Неважливо, як вони пішли з життя, чи це пуля вбила, чи це осколкове раніння, чи це самогубство, чи це машина збила, чи це, ну, будь-що. Всьому є причинно-наслідковий зв'язок. Якби не було війни, ці люди сиділи коло жінок. Станом на сьогодні нам дуже тяжко в державі доказувати те, що ми всі потрібні. Дякую. Що треба підтримати. Всіх трьох треба. І подача так само. Не можна вибирати. Люди за сюди воювали за Україну, за нас, поки наші висновки втекли і в добрі. Понимаєте чи ні? Саме не розпочатися. Давайте я все-таки спробую пояснити, тому що ми зараз слухаємо одну сторону медалі. Давайте я поясню, і ми рухаємося в тому напрямку, щоб вирішити це питання. Так, а чому ти ступаєш? То і якось. Коли? Ви дайте мені відповісти. І хорош піаритися. Хочу перше сказати, щоб всі чули, і Марині це також було сказано, яка що тільки що виступала. Що всі герої, які загинули на українсько-російській війні, будуть розміщені їхні портрети на алеї. Крапка. Сказано там? Мені було сказано. Тепер я скажу чому. З самого початку було прийнято рішення розміщувати на алеї героїв тих, хто загинув під час виконання бойового завдання або на бойовому посту. Ну, ніхто не думав, що треба буде доказ, я виступав тебе до кінця. І будь ласка, колективне таке рішення, давайте я довідповім. Хорошо? Хорошо. Депутати не зустрічаються з родичами, коли ми їм пропонуємо на центральній алеї, що давайте будемо вашого героя ховати. Вони кажуть, а ми серед вісельників і самогубців не будемо там хоронити. І хоронять в іншому місці. Через те є різні думки і різне все. Ще раз наполягаю на тому, що усі герої, які загинули з 14-го року, яких там теж немає на цій алеї, які з різних обставин після цього життя, але вони всі будуть розміщені. На даний момент ми розміщуємо портрети героїв, які загинули під час виконання бойових завдань
або на бойовому посту. Друге, не перебивай. Друге, звернення, наприклад, з Богатирки. Людина призивалася із Києва і прописана в місті Києві. Похоронена на Кіровоградщині. Дружина в нього неофіційно, вони не розписані, яка правові обставини розміщувати там цей портрет. 72-га бригада наша. Вона не хоче їздити на могилу до чоловіка, бо їй не хочеться туди їздити, я хочу тут. Вибачте, ну, у нас якісь дозні будуть права. І після цієї розмови з цією жінкою ми домовилися, що буде створена комісія і буде розроблене положення. Ці комісії будуть включені, депутати можуть, які бажають, також туди приєднатися. І як в цьому положенні буде прописано, так ми і зробимо. Значить, всі герої будуть, а не буде прописано положення, буде зроблено. Розумієте? І ви, побратими, я вас розумію, да? Але представте в тих людей ще раз, повторюю, які кажуть, а ми не будемо там ховати людину, тому що герой який загинув. Я можу вам задати питання список цих людей. Що я конкретно воював з мною, неоднократно ризикував особистим життям, був списаний по здоров'ю, переведений на полігон виконував службові обов'язки, вийшло так загинути. Які питання ще є? Я був кожна стільки годину дивіться, просто була покарана, а я в кожній вас там ще що думаєте? Якщо ви говорите, що думаєте, у людині 34 чи... Повторю ще раз, якщо ви не почули, усі герої, які загинули в російсько-українській війні, їхні портрети будуть розміщені на алеї героїв. На даний момент розміщували тих, хто загинув при виконанні бойового або на бойовому посту. На бойовому посту раз така ситуація складається. Я розказав вам приклад ще інший. У нас дуже багато різних прикладів. Я кажу, в Ставищанській громаді обставини загибелі, всі все знають. Я не буду виносити на камеру, як що відбувалося і чому. Створена комісія буде. Я вам особисто побратими відповім, як він загинув. Зайдете до мене і я вам чітко відповім. Я бачу, як він загинув. Цікаво, я бачу. Створена буде комісія, яка розробить положення. А скажіть, будь ласка, от ви так кажете, а коли це буде комісія створена? Це по-перше. А по-друге, який період ви зраєте? Через рік, 5 років? Ні, ну слухайте, ми ж нормально спілкуємося, правильно? Вже комісія розроблена, туди війдуть волонтери, родичі загинувші, щоб всі сторони були представлені. Я ще раз кажу. Представники ТЦК, я ще раз кажу, що запрошую депутатів, які хочуть це все. І ми це зробимо. Наталя Юріївна, на якому етапі у нас зараз це все? По розробці положення? Ну, комісію ми вперед розпорядження відбували. А я не знаю, чи хочу робити. Узгоджуємо і запропонуємо комісію. Тому що одна із матерів загиблих під голосом. Леонід Петрович, почекайте. Розшифрую, якщо не зрозуміли. Комісію будуть входити офіційні особи і неофіційні. Їх треба запросити. Наприклад, запросили матір загинувшого воїна. Вона відмовилась. Тобто зараз формується комісія. Якщо ви хочете почути терміни, я думаю, до кінця жовтня буде положення вже прийнято сесійно. Несесійно виконує. І я пропоную, що у нас є фракція. Так, ніхто не застиг. У нас не було такої проблеми, не виникало. Леонід Петрович, скоро фракція дуже дивно від депутатів. З
кожної фракції по одному депутату, маю на увазі. Я, може, хтось бажає інше. Хай порозуміє. Ви хочете? Чому? Які питання? Кому ми питання?